Я розумію, то тяжко зрозуміти для людей, що мають дітей 12 років, як діти можуть таке вирішити. Ми приїхали до Америки в 1980 році і жили, я не знаю скільки, 4-5 місяців перед тим, як мій тато хотів поїхати назад сам. Він не міг привикнути до життя, знаєте, тут тяжко з того боку було, що говорити не міг по-англійськи, а вирішив, все мусив починати спочатку. Ми сказали, ти вивіз цілу фамілію до Америки, привозь цілу фамілію назад. Він тоді переконав мою маму поїхати з ним і пробував нас забрати. Я бачив в Радянському Союзі на Україні, люди чекали за хлібом лінію на 2 години. Пішли до магазину, то все можна купити. Я такого ніколи в житті не бачив. Спілкуватися з батьками було дуже тяжко в той час, я себе спілкував більше 8 до 10 років. Нас стало неприємно між нами. Перед тим, як тато помер, він подав собі помилку, що шкода, що поїхав назад. Не задоволені, що ми залишили в Америці. Живу нормально, в мене жінка, двоє дітей, один 15 років, один 24.